Я думаю, що ми будемо брати участь в трьох цих напрямках. Я ще дуже сподіваюся, що пані Меркель буде. Це вперше, друге, парламентарі точно будуть, тому що є у нас дуже багато парламентарів, які дуже зацікавлені в Україну. І третій, і ще про уряд. Україна нас просила взяти такий lead role в сфері невизнання Криму, і ми зараз про це говоримо. І у нас є дуже активний теж think tank в Німеччині. Я думаю, що і вони будуть взяти участь в ці експертне коло. У нас є програми, якраз напрямовані на співпрацю між неурядовими організаціями, і think tank – це дуже часто все ж таки неурядові організації. Тобто я думаю, що це буде досить інтенсивна співпраця. І я дуже сподіваюся, що ця платформа допомагає, щоб дійсно Крим стала, не залишила увагу, не центр уваги, тому що є завжди інші проблеми і інші виклики, але щоб Крим не було забуто про всесвітнє просто суспільство. Як на нас, Кримська платформа може бути добрим, щоб долучити більше країни просто до цього питання, тому що зараз Кримом займаються друзі України, в принципі. І це багато, але це все ж таки обмежене коло. Це ЄС і іноді і декілька країн, особливо в ЄС, Сполучені Штати, Велика Британія. Коли ми говорили з українськими дипломатами, ми сказали, давайте намагайтеся, щоб інші країни в інших континентах теж більше знали про Крим, щоб більше країн застосовували ті ж санкції, які вже є. І я думаю, що це може бути одна із переваг цієї платформи.